Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкоробська, я рада вас вітати. Бувайте здорові, хочеться вам сказати на початку нашого ефіру, тому що мова піде саме про здоров'я і про ті захворювання, які зараз нас супроводжують. Адже зараз якраз така пора, коли інфекції та застудні захворювання поруч з нами завжди. І з цього приводу в нашій студії наша гість Вікторія Леонідівна Федоренко, лікар-інфекціоніст обласної інфекційної лікарні міста Миколаєва. Доброго дня вам. Доброго дня. Вікторія Леонідівна, я вже оголосила тему, далі передаю вам слово, щоб ви нас ввели в курс справи про те, чим відрізняються, тому що для нас, наприклад, для багатьох застуда – це є застуда, грип – це майже застуда, і симптоматика майже та сама. І зараз ви нам розкриєте карти, чим все відрізняється. А для тих, хто захоче задати запитання нашим глядачам в прямому ефірі, запропоную телефонувати нам за номером 76-92-42. Зателефонуйте, ми з задоволенням відповімо на ваші питання. Отже, Вікторія Леонідівна, розкажіть нам, чим відрізняється застуда, грип, інфекційні захворювання? Ну що ж, на сьогоднішній день наступила та пора, коли в свій повний обсяг увійшли гострі респіраторні вірусні інфекції. У нашому сьогоденньому побуті бутує таких три розділові поняття, як застуда, гострі респіраторні вірусні захворювання або ГРВЗ і грип. Ну, застуда проходить швидко і, можливо, навіть без лікування. Температура в неї невисока, і хворі не звертають на це уваги, навіть не звертаються до лікаря. Виникає від переохолодження, від так переохолодження, зрозуміло, так? Так. Наступна форма – це гострі респіраторні вірусні інфекції. Вони сягають свого дня до 5 діб, ми не беремо ускладнення, і температура при них – це не вище 37-38 градусів. Характерний кашель, насморк, але також хворі можуть самостійно лікуватися. А більше з цих трьох характерне і має важкий перебіг – це грип. Грип – він характеризується високим підйомом температури. Навіть хворі, вони можуть вказати час, коли у них піднялася ця температура. Температура сягає високих цифр, і вони можуть сягати до 39-40 градусів. А виражена головна біль, астенізація, слабкість у тілі, ламота у м'язах і усьому тілі. Я не буду говорити, що я дуже розумна в цих поняттях. Я думаю, що багатьом нашим глядачам також не зрозуміло слово астенізація, яке вам почали. Астенізація – це слабкість. Ага. Слабкість, так. Так, слабкість, вони не можуть піднятися, їм важко щось зробити, вони не можуть працювати. Тобто усі це в комплексі характерне для таких вірусних інфекцій. А на сьогоднішній день, згідно статистики, ця інфекція перевищила епідемічний поріг в 5 областях. Це Запорізька, Дніпропетровська, Дніпро. Вибачаюся, Луганська, Харківська і у місті Києві. В середньому по території України десь 450 тисяч пацієнтів хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. А от коли ж рахується епідемічний поріг, це враховуються всі ці три хвороби чи тільки за одне? Це всі три враховуються, угу. Да, так. Тому що хворі поступають переважно з ГРВЗ і грипом, а вже в залежності від додаткових обстежень визначається тоді вже остаточний діагноз. А що стосується Миколаївщини на сьогодні? Миколаївщина ще не перевищила поріг, ну, потрібно бути напоготові і проводити профілактичні заходи вже давно почавши. І профілактичні заходи. І що це таке? Значить, це про ті що заходи, йдеться мова? Да, це ті заходи, які попереджають розвиток
цих інфекцій або їх ускладнень. А в першу чергу наші глядачі повинні пам'ятати, що при появі самих найменших симптомів захворювання вони повинні залишитися вдома і визвати свого сімейного терапевта. Задля того, щоб розпочати завчасне лікування і попередити розвиток ускладнень. Для всіх цих трьох видів хвороб, про які ви назвали. Отже, перше – це залишатися вдома, не виходити не тільки з дому, але й з своєї кімнати і лежати, так? Зі своєї кімнати, так. Строгий постільний режим, а значне тепле питво, включаючи чаї з лимоном, з вітаміном С, з трав'яними зборами, ми це все знаємо. Все це у нас є вдома – ромашка, липа, шалфей, календула, от малина, смородина, імбир. Також це всі ті препарати, які природнім шляхом формують наші власні імунні і захисні сили. А чому важливо так багато пити? Знімаючи інтоксикацію, тобто природний спосіб зняття інтоксикації. Особливо при високій температурі, так? Да. А в яких межах температуру слід збивати, а в яких ні? Рекомендується, тобто до 38,5 в організмі людини виробляються захисні інтерферони, які борються з тою інфекцією. І якщо ця температура буде перевищувати 38,5 градусів, тому рекомендується приймати жарознижуючі препарати. До якої температури треба знизити показники? Ну, до нормальної старатися. А скільки взагалі от триває підйом температури при будь-яких захворюваннях таких сезонних? Ну, при застудах це може бути доба-дві. От, при гострих респіраторних інфекціях – до трьох. При грипі цей термін може трошки подовжуватися, але при застосуванні адекватних противірусних препаратів ця температура на другі-треті сутки починає знижуватися. А коли треба бити паніку, так би мовити, так, тому що більшість людей викликають у нас швидку, коли потрібно звертатися терміново до лікаря, ну, крім того, щоб викликати лікаря для обстеження, так, для призначення лікування, а не самолікування, як хочу, так лікуюся, я все знаю, в нас реклама зараз так, дуже багато розповідає про те, що краще приймати, коли хворієш, але от коли дійсно є критичні моменти, пов'язані з високими показниками температури, коли потрібно звернутися додатково до лікаря за допомогою. При використанні всіх цих заходів, якщо стан пацієнта не покращується, наростає слабкість, температура, вона стійка, не піддається прийому тих жарознижуючих препаратів, які ви приймаєте, ви відразу повинні звертатися до лікаря. Відразу ж визивати сімейного лікаря або карету швидкої медичної допомоги. Задля того, знову ж повторюся, щоб були прийняті більш адекватні міри по веденню цього захворювання. Хотілося б задати питання ще щодо імуномодуляторів, так? Імуностимуляторів, модуляторів, які зараз, чи справді вони настільки дієві і в профілактиці, і в лікуванні вірусних захворювань? Згідно сучасних рекомендацій, імуномодулятори, імуностимулятори не рекомендують призначати в період хвороби. Всі ці заходи повинні проводитися природнім шляхом ще до захворювання. Загартування організму, вживання вітамінів, природних вітамінів, зайняття якимись фізичними вправами, так, це і пробіжка, це і ходіння в басейн, це і, ну, любі ті заняття, які підвищують вашу опорність організму до захворювань. От. Також вітаміни, вони засвоюються більш природнім способом. Потрібно вживати свіжі фрукти. На сьогоднішній день це яблука, це груші, це малина заморожена, ну, у кого є, повторюсь, імбир той самий, вітамін С, лимон.
ну, не їсти один лимон, це все в комплексі і визначає нашу таку дієву тактику до даного захворювання. Я знаю, що діткам в садочках, наприклад, навіть пропонують їсти цибулю та часник. Так, цибуля, часник. В сьогоднішній день, я думаю, дуже в багатьох сім'ях це ведеться, адже в цих овочах, да, містяться природні фітонциди. Знову ж таки, які впливають на утворення захисних сил, на утворення імунних комплексів, які будуть боротися з вірусами грипу та ГРВЗ. Хотілося б ще задати питання, особливо, що стосується дітей під час лікування. Так? Діти, вони набагато легше часто переносять ці всі хвороби, але мами чомусь їх закривають в приміщенні. Так? Чи обов'язково лікування ГРВІ та грипу дорівнює закриваємося в приміщенні без свіжого повітря? Ні, значить, рекомендується так, ізолювати хворого. А в першу чергу, самі малі прояви потрібно ізолювати хворого в окремій кімнаті. Але це не означає, що там все повинно бути закрите, не прибирається, ніхто туди не ходить. Обов'язково проводиться провітрювання кімнати. А саме оптимальна температура повинна бути десь 18-20 градусів в кімнаті. Це вологе прибирання, це вживання багато рідини, теплої рідини, і, звичайно, це любов і опіка домашніх, тому що це створює той домашній, домашнє вогнище, яке, знову ж таки, лікує сильніше за ліки, звичайно, так? Звичайно, лікує швидше, да, за ліки. Тому, знову ж таки, не говорячи про якісь окремі атрибути, все в комплексі і буде запорукою швидкого одужання. Ще що стосується харчування. Чи повинно воно якось відрізнятися у цей період, крім того, що ви сказали, назвали ті продукти, які варто вживати для того, щоб наш імунітет стряхнути і він краще запрацював. Взагалі, харчування під час лікування, чи повинно воно відрізнятися, на які більше продукти звернути увагу, які взагалі виключити, які тільки чи є такі, які тільки сприятимуть розвитку хвороби? Ну, в цей період потрібно обмежити ті продукти, на яких саме більше витрачає організм енергію для того, щоб його переробити. Це, в першу чергу, м'ясні продукти, пряності всякі, тверда їжа, знову ж таки, це повинно все обмежуватися. В такий період переважає рослинно-молочна їжа, збалансована, тепла, не гаряча, та їжа, яка не травмує слизові оболонки нашої ротоглотки, адже там є так місцеве запалення, а додаючи ще якихось пряних страв, ми тільки це все будемо поглиблювати. Ну, тобто наш організм цей період витрачає сили на лікування, так, на лікування. А якщо ми його сили будемо забирати на перетравлювання важкої їжі, так? Спрямовувати, так, на інші функції, тому йому буде важко. Тому лучше, краще обмежити це все і спрямувати всі ті заходи на боротьбу з інфекцією. Цей період займає не так багато, якщо виконувати всі рекомендації лікаря. Зараз ми з вами говорили більше про лікування всіх цих хвороб без ускладнень. Звідки виникають ускладнення і які можуть бути ускладнення? І від чого залежить те, виникло ускладнення після хвороби чи не виникло ускладнення після хвороби? Ускладнення виникає при тривалому перебігу захворювання, тоді, коли хворий не звертається за допомогою, тобто займається самолікуванням. Піду в аптеку, спитається фармацевта, він мені порадить, от я його прийму. Чому так? Тому що не хочу йти в поліклініку, не хочу чекати чергу, не хочу ще чогось. Ну, дуже багато факторів, і пацієнти завжди це пояснюють, ну, багатогранність в цьому є. От. І тому, використовуючи неналежні препарати, неадекватні,
ми отримуємо ускладнення у вигляді бронхітів, у вигляді запалення легень, пневмонії, у вигляді ускладнення лор-патології, це отити, синусити, ларингіти. Тому проблема сучасності. Трішечки пізніше повернемося до ускладнень, тому що у нас дзвіночок у студію. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Доктор, меня интересует, если высокая температура, нет возможности, нет под рукой сделать там анальгин с папаверином, нет сделать укол. Как можно физическим методом, чем можно помочь ребенку вот снизить температуру? Раньше мы обтирали уксус с водичкой, и сейчас якобы запретили это делать, спиртом тоже. Как вот, можно ли вот обтирание сделать? Обтирання сьогодні не заборонено, а можна його проводити. По-перше, потрібно дитинку розтягнути, це тепле приміщення, знову ж таки, позбути лишньої одежі і напувати, тобто давати побільше пити. Якщо це висока температура, тому не вдавайтеся до самолікування, не робіть ніяких ін'єкцій, краще викликати швидку допомогу. Якщо от ці загальні обтирання, роздягання не допомагає, тому обов'язково... Тобто обтирати можна, так? Можна. Основне так, питання, так, що... Так. Ми цим не зашкодимо. А чим краще? Оцетом чи спиртом розрощеним? Як правильно це робити, щоб не нашкодити шкірі дитини, наприклад? Можна роздягнути дитину, потрібно роздягнути дитину і хоча б теплою водою, тому що сам організм, сама через шкіру дуже багато виходить, випаровуються рідини, і хоча б обтирання не холодною, не крижаною водою, а прохолодною водою. Угу. Обтирання, так. Дякую вам за дзвіночок. Я нагадую іншим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. На екрані у вас періодично з'являється номер телефону, за яким ви можете до нас звернутися. Ми продовжуємо. Говорили ми вже про ускладнення після тих хвороб, після ГРВІ, грипу та застуди. І хотілося б спитати ще про застосування антибіотиків. Що таке антибіотики, коли їх застосовують і чи завжди застосовують при лікуванні саме сезонних захворювань? Антибактеріальні препарати на сьогоднішній день досить широко використовуються, але використовуються ким? Тими ж самими пацієнтами. У них починається та сама простуда, ГРВЗ, і щоб позбутися ускладнень, вони собі самостійно, десь там собі в підсвідомості, самі приймають антибактеріальні препарати. Цього не слід, це категорично заборонено, адже антибактеріальні препарати, вони не впливають на той ланцюг, який проходить в організмі. Він не діє, вірус до нього не чутливий. Тому це заборонено, запам'ятайте це, і антибактеріальні препарати слід з обережністю використовувати і тільки за призначенням лікаря. Тому що неконтрольоване використання антибактеріальних препаратів призводить до того, що виникає дуже висока стійкість тих бактерій, які розвиваються, які викликають ті вторинні ускладнення при гострих респіраторних. Тобто бактерії, які потрапляють потім до нашого організму, вони звикли до того, що в нашому організмі є так, ми його приймали, антибіотик. І там же приймали, то для нього це... в них також виробляється імунітет до наших антибіотиків. Так, ми так. Намагаємося виробити імунітет до цих бактерій, а бактерії виробляють... До нас. Угу. Зрозуміло. Тому повинні призначатися адекватні противірусні препарати, а за призначенням лікаря, до якого ви звернулися. І що стосується також антибіотиків, за призначенням лікаря, це вже зрозуміло, ми вже зрозуміли, щоб у нас не було ніяких, у наших бактерій не виникало шансів виробити імунітет до нас. А які оці противовірусні препарати, про які говорили, чим відрізняються противовірусні від антибіотиків?
Ну, противірусні препарати, їхня дія спрямована на самий вірус. От, на сьогоднішній день по протоколам показано використання проти вірусу грипу два препарати: це Озальтамівір, діюча речовина, і Зінамівір. От, які використовують, які призначаються, повинні призначатися в перші-другі сутки захворювання з підозрою на грип, даби попередити нам важкі ускладнення та важкий перебіг цього А захворювання. оці всі рекламовані ферони, інтерферони, назаферони. Ну, їхня ефективність не доведена. Доведена, тому не стоїть ризикувати, не стоїть слід піддаватися рекламній промоції, тому що вони переслідують одні цілі, а наші цілі вони направлені на збереження здоров'я нашої нації, тому що це важливо, це виходить на перший план, і тому адекватне лікування, завчасне лікування – це наші пріоритети. Ну, не хочеться так дуже лякати наших глядачів, але все ж таки невчасне звернення до лікаря і самолікування. Якщо взяти у відсотковому показниках відсоткових, у ті люди, які вчасно звернулися до лікаря, і ті, які самі лікувалися, як часто закінчується таке лікування у лікарні, на лікарняному ліжку? Ну, більшість 60% хворі звертаються самостійно і завчасно. Ну, в більшості так взяти це десь четвертий, п'ятий день захворювання. Тобто кожен пацієнт, кожна людина, вона намагається своїми силами справитися з хворобою. От, але незважаючи ні на всякі заходи, ні на всякі дії, їм це не вдається. І тому вони змушені викликати швидку допомогу або звертатися за допомогою до сімейного лікаря. Щодо щеплення хотілося б ще дізнатися, наскільки воно ефективно і коли потрібно його робити? От зараз ще не пізно зробити щеплення проти грипу, чи вже так нічого не допоможе? Ну, рекомендують вакцинацію проти грипу, хоча вона не внесена до обов'язкового календаря щеплень. Вакцинацію потрібно проводити до початку епідсезону. А як правило, вона складає у її склад входять ті штами грипу, які передбачені на сезон. Всесвітня організація охорони здоров'я показано, що на 2016-2017 роки передбачено циркулювання трьох штамів грипу. Це H1N1, H3N2, це Гонконг, H3N2 це Гонконг, H1N1 це Каліфорнія, і грип типу B це Брізбен. Це останнє, це вперше в нас? Ті ми чули, два Ні, перших він також був. також Брізбен вже був. також, це в 2008 році. Так. На території України зайшли дві вакцини: це корейська вакцина, і Франція, і виробництво Франції. Закупка вакцин проводиться за власні кошти або за кошти місцевих бюджетів. А як правильно вакцинуватися? От я прийшла до аптеки, кажу, мені потрібна вакцина. Пішла і через там деякий час пішла до лікаря. Чи так можна? Чи я повинна прийти саме до медичного закладу і сказати, от я хочу вакцинуватися, хочу заплатити за цю вакцину? Взагалі, як це відбувається? Ну, доставка вакцини, вона здійснюється по певним показникам, тобто не можна взяти вакцину і привезти в неї, повинен бути відповідний температурний ланцюжок, відповідне хранення, зберігання цієї вакцини. І, звичайно, саме мудрим буде рішення це робити вакцинацію в умовах лікувального закладу. Перед тим, як
хворий хоче вакцинуватися, він повинен пройти певне обстеження, відвідати лікаря, здати певні аналізи, і тоді за станом здоров'я лікар буде рекомендувати вакцинацію. Тобто самому приймати такі рішення не потрібно. І тим паче піти купити і в домашніх умовах це зробити. Адже за ускладнення хто буде відповідати, подумайте. Добре, дякую вам за рекомендації надані, за інформацію. Хочеться і вам побажати здоров'я, і дякую. Поменше вам пацієнтів у цей складний сезон. А ми будемо намагатися дотримувати всіх тих рекомендацій, які сьогодні почули. Я нагадую нашим глядачам, що з нами була Вікторія Леонідівна Федоренко, лікар-інфекціоніст обласної інфекційної лікарні. Дякую вам ще раз. Вікторія Леонідівна, дякую нашим глядачам, що залишалися з нами. Бувайте здорові, не хворійте, чекаємо за тиждень на телеканалі «Миколаїв», поговоримо про наше здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.